Телефонний дзвінок тернополянка отримала вночі, нібито від онука, який потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, притягнений до відповідальності та просив перерахувати 3 000 гривень. Спантеличена бабуся не стала нічого з'ясовувати і у найближчому відділенні банку перерахувала вказану суму. Сумніви виникли, коли невідомий чоловік перевірив квитанцію, а на запитання, що з онуком, нічого не відповів. Онука не було притягнути до відповідальності, тому що цей онук, яким він представився, на даний час перебуває за межами України на відпочинку і до будь-яких дій щодо нього не вчинялися. Це підтвердилось, коли наступного дня пенсіонерка зателефонувала до родича. Той був шокований звісткою і переконував, що з ним нічого не траплялось. Тільки тоді тернополянка звернулась до правоохоронців. Особи, які стали потерпілими, вони є, можна сказати, дуже вразливі. Вони не знали, що це іменно не їхній внук телефонує. І повірили, що дійсно це внук, може дійсно він приїхав з-за кордону і потребує допомоги. Але даний факт не мав місця і був вигаданий. У цьому році це вже другий випадок телефонного шахрайства, який зареєстрували правоохоронці в Тернополі. Попередньо телефонували також до літньої жінки. Шахраї видурили спочатку 800, а потім ще 500 гривень. Жінка похилого віку, у неї на квартирі проживав хлопець, який навчається в нас в інституті. І також зателефонували до неї на телефон стаціонарний, представилися даною особою, яка в неї проживає, і повідомили, що потрапив в халепу, потребував спочатку 800 гривень і сказав, що прийде невідома особа, отримає ці кошти. Потім через деякий час потребувало ще 500 гривень. Правоохоронці звертаються до тернополян бути пильними. У випадку, якщо з вами трапляється аналогічне, відразу телефонувати до міліції. Сьогодні у міському відділі міліції відкрито 2 кримінальні провадження, які внесені до єдиного реєстру досудового розслідування за фактами вчинення шахрайських дій. Відповідно до Кримінального кодексу, відповідальність за таке шахрайство – до 5 років позбавлення волі.